школі ми співали. Поквінь тобі, Тарасе, великий наш пророчий, для тебе вірно б'ється та серденько діточе. Для тебе вірно б'ється та серденько діточе. Ти кажеш, рідний нарік, рідний край кохати, ти на нього кажеш жити, на нього і вмерло. Ось тут перед тобою мали українські діти, святочно прирікаю, сповняйте ці завіти.